Слава Україні! Героям слава! Інформаційно-аналітична дефлімпійська студія в прямому ефірі на каналі Еквалімпік. Я Ігор Мартиненко, Олена Акопян поруч зі мною, як і вся велика команда, родина каналу Еквалімпік. І, звісно, спільно з медіа-центром НКСУ розпочинаємо другий змагальний день там, в турецькому Ерзурумі. Тим більше, після першого дня в нас дуже багато тріумфальних новин. Так. Говоримо про надзвичайний успіх наших атлетів в Ерзурумі. Перше місце національної дефлімпійської збірної команди України у перший змагальний день. І 4 нагороди і унікальний український подіум. Поговоримо сьогодні із Туреччиною, поговоримо сьогодні із рідними, які зараз вболівають за своїх атлетів, за своїх рідних в Туреччині, в Ерзурумі. Так, у нас дуже багато ексклюзивів, як завжди, багато цікавинок. Дійсно, гонка класичним стилем вчора на 10 кілометрів і безпрецедентний, унікальний синьо-жовтий п'єдестал. Тобто золото, срібло та бронза за нашими хлопцями. Докладніше будемо дуже скоро про це говорити і згадувати ці моменти перемоги, звитяги наших атлетів. Ну а поки що потрібно зануритись вже у вир змагального Ерзуруму і почнемо з сюжету. Перше на зимових дефлімпійських іграх український п'єдестал. Україна! Одразу три медалі приносить Україні дефлімпійська збірна з лижних перегонів. 10 кілометрів класичним стилем серед чоловіків Руслан Денисенко подолав за 26 хвилин і 9 секунд, посівши перше місце. Це другі дефлімпійські ігри Руслана. В 2019 році спортсмен виборов бронзу. Спочатку до старту ще я відчув себе більше впевненим, я не сумнівався, і це була моя мета. А після старту вже якісь інші думки з'явилися, але все ж таки я їх переборов і не хвилювався. Взяв більше впевненості в собі, додав швидкості, сили, я відчував, що я можу це зробити, і так йшов до фінішу. І в мене вийшло взяти перше місце, я сам не вірю до сих пір. На другому місці з відставанням в хвилину і 35 секунд Андрій Андріїшин. Атлета – це вже п'яті дефлімпійські ігри і 8-ма срібна нагорода на них. І я відчуваю себе, ну, трохи вже не в тій формі, як було раніше. Але нічого страшного, все вдалося. Мета була зовсім інша, але перемога є, хай це буде срібло. Ще хочу сказати, що саме велика подяка Збройним силам України. Ми дякуємо, що вони нас підтримують, допомагають, захищають нас. Це дуже велика шана і ми подяка. Третє, але не менш вагоме місце виборов Дмитро Мажаєв. Це другі ігри для атлета. В 2019 році на Дефлімпіаді він здобув 3 золота. Я раніше, коли був на Дефлімпійських іграх в Італії, в мене була зовсім інша якась форма, конкуренція була якась інша. Були другі, треті номери, ми з ними маленький проміжок часу різниці був. Тут вже дуже великий проміжок часу, між нами різниця між конкурентами. Але умови траси, ну, такі собі, не відмінного рівня. Тренер атлетів Ганна Глухих говорить, що до п'єдесталу була готова. Однак, хто яке місце посяде, до останнього було інтригою. Звісно, ми сподівалися. Все сталося так, як мало сталося спотатися. Переживали дуже, але я рада тому, що все дійсно здійснилося в самому найкращому варіанті. Ми приймаємо участь в змаганнях серед здорових. Денисенко Руслан у нас чемпіон України серед здорових, до речі. Також, так. Да. І в міжнародних стартах також приймаємо участь, щоб спортсмени набували міжнародного досвіду стартів. Спортсменам сьогодні дісталася непроста траса. Місцями мокрий сніг, лід і пекуче сонце.
Та це не всі складнощі, які долали наші спортсмени. Висота міста Ерзурум майже 2000 метрів над рівнем моря. Для дихання це непросто. Чесно кажучи, дуже важко, тому що висота реально така специфічна, якийсь клімат тут такий особливий. Важке дихання, по м'язах відчуття таке дуже важке, але вони справилися, молодці. Не втомлюється сьогодні приймати вітання від інших країн-учасників і президент Спортивної федерації глухих України Леонід Касіцький. Я повинен сказати, що хлопці дуже потужно виступили. Дуже. Перше, друге, третє, весь п'єдестал – це дійсно перше в історії Дефлімпійських ігор, де приймає участь Україна. Це перший раз таке в нас, що п'єдестал повністю наш. Я думаю, що наші хлопці виступили, як знаєте, як подяка нашим воїнам. І дуже велика мотивація в них була, дійсно, і є вона ця мотивація. Вони дуже сильно боротьбу між собою показали. Я побачив, що дійсно з'явилися спортсмени з Казахстану сильні, з Китаю також. Але все ж таки ми змогли їх краще пробігти, і я дуже їм вдячний і браво. 5 березня у вільному спринті за золото будуть змагатися Руслан Денисенко та Ярослав Гульоватий. Тож тримаємо кулачки і вболіваємо за українську дефлімпійську збірну. Разом переможемо! Дякуємо Марині Іскрі. І нагадаю, що п'єдестал, український п'єдестал, посіли наші чемпіон Руслан Денисенко, Андрій Андрійшин та Дмитро Мажаєв. Вітаємо всіх з нашою перемогою. Так, дійсно, хлопці великі молодці, ми дуже пишаємося. І, друзі, ексклюзивно зараз в ефірі каналу «Еквалімпік» ми всі разом зможемо і привітати, і поспілкуватися з Іриною Андрійшиною, дружиною Андрія Андрійшина. Тож, сподіваюся, що вже там долучається до нас пані Ірина. Хочеться дуже її і бачити, і чути, враховуючи, що, звісно, ми знаємо, наскільки важливі для кожного з наших атлетів це їхні сім'ї, які не тільки, знаєте, підтримують, а вони є великою частиною ось цієї медалі. Ну це точно зворотний бік медалі, без родини аж ніяк не обходиться. Тож вітаємо пані Ірину, і одразу хочеться з одного боку привітати з перемогою, а з іншого запитати, що відчуваєте ви і вся ваша родина. Доброго дня, відчуваємо велику радість. І відчуваємо гордість, і дуже пишаюсь своїм чоловіком. Зважаючи, знаєте, на його такий поважний спортивний вік, то, думаю, це такий хороший результат. Немає в цьому такого відчуття буденності? Ну, я перепрошую, що запитую, але 5-ті дефлімпійські ігри, 8-ма срібна медаль, ну, здається, вже навіть на поличці місця немає для дефлімпійських нагород. Чи кожна медаль, кожна перемога, вона особлива? От як вітаєте Андрія, як реагуєте на це? Ну, безумовно, в цьому є така, знаєте, доля святковості. І несподіванки, звісно, бо, ну, знову ж таки, повторюся, йому доводиться змагатися з такими набагато молодшими хлопцями за себе. І, ну, так, знаєте, можу сказати, з огляду на цей його стаж спортивний, то все рівно, ну, перед кожними його забігами я також разом з ним хвилююсь, вболіваю за нього і намагаюся його підтримувати завжди. Пані Ірина, як відреагувала ваша донька, яка теж займається спортом, для якої її батько є прикладом, як вона відреагувала на перемогу, срібну нагороду свого батька? Донька дуже радіє, дуже вболіває за нього, вона, так знаєте, наслідує тата, дещо, правда, в іншому виді спорту, вона займається полденсом, минулого тижня в неї також були змагання у місті Львові, де вона посіла перше місце у своїй віковій категорії. Тому, знаєте, то в них такий спорт, це в них такий, ну, спільний інтерес, і так дуже вони одне з одним діляться цим, мотивують одне одного. І так, це насправді дуже гарно, бо він для неї, Андрій для неї є таким гарним прикладом, як потрібно
от, знаєте, напористо до спорту відноситись, досягати в ньому якихось таких хороших результатів. І, ну, у них така класна комунікація. Пані Ірино, ну, я знаю, що ви також працюєте за таким медичним напрямком, як психологія. А от чи доводиться вам от іноді бути психологом і в родині? Тим більше ми вже давно знаємо вашого чоловіка як суперчемпіона, легенду дефлімпійського спорту, але тепер виявляється і донька ще й також вже досягає своєї мети, перемагає, тож треба підтримувати там ваших амбітних рідних. Знаєте, я інколи я жартую так з чоловіком і кажу, що, мабуть, завдяки моїй професії наш шлюб тримається, бо 14 років ми вже разом, і, ну, насправді то трохи непросто жити з професійним спортсменом, тому що є багато розлуки, він рідко буває вдома. І це таке, знаєте, ну, тут потрібно багато прийняття і розуміння. Тому тут таке. Моя професія мені допомагає і нам допомагає в сім'ї. І, ну, так інколи, знаєте, доводиться застосовувати ті професійні навики свої до своїх спортсменів в сім'ї. Так. Ну, я ще знаю, Ірина, що ви є психологом і працюєте з військовими, і хочу побажати, щоб ваш приклад, приклад вашого чоловіка Андрія, був вам в допомозі і зараз вже давав як приклад вашим пацієнтам. Так, дякую. Насправді, так. Я працюю з військовослужбовцями. Я працюю в Тернопільській обласній психоневрологічній лікарні у нейрореабілітаційному відділенні. Тут проходять реабілітацію військовослужбовців, які отримали травми на війні. Тому декому, знаєте, потрібно вчитись жити в нових умовах і реаліях. Тому дефлімпійці і паралімпійці – то такий гарний приклад для наслідування. І, ну, частенько ми так, працюючи з тим, я ставлю такі приклади для наслідування, як можна жити з особливими потребами. І що це життя може бути повноцінним, ну, і навіть можна бути успішними і досягати висот. Так. Це правда. Я думаю, що ми пані Ірину ще побачимо обов'язково на нашому каналі. Як виявляється, дійсно, пані Ірино, ви наша людина, ви член суперінклюзивної команди і спільноти взагалі українців, які роблять, ну, колосальну справу, правда. Тому вам просто честь і хвала, і велика дяка і за вашого чоловіка, і за те, що ви робите для наших воїнів, захисників та захисниць України. Ми розуміємо, що страшна війна, і це страшні наслідки багатьох, навіть поламаних доль. Тому ви робите все, щоб полегшити життя тим, хто робить все, щоб була Україна. Тому дякуємо ми Ірині Андріїшиній, дружині Андрія Андріїшина. Я впевнений, що дуже скоро ще знову побачимось в ефірі каналу «Еквалімпік». Ну і в нас ще є, друзі, до речі, результати вчора не тільки чоловічі, але й серед наших дівчат. Так, Єлизавета Нопрієнко посіла перше місце, золота нагорода на дистанції 5 кілометрів вільним стилем, це вже в неї друга нагорода, але перше золото. 2015 року Єлизавета бере участь у змаганнях, дефлімпійських іграх, і перші дефлімпійські ігри в неї було шосте місце, в 2019 році вона посіла бронзу, і нарешті, 20-ті дефлімпійські ігри Єлизавета на п'єдесталі і чемпіонка дефлімпійських ігор. Вітаємо! Так, дійсно, 14 хвилин і 40 секунд – це рекордний результат. І справді, от щойно ми говорили про те, що в Андрія Андрійовича це вже майже буденність. Ну, звісно, я жартую, тому що кожна дефлімпійська медаль, вона особлива і на вагу золота. А от якраз для Єлізавети це от дебютна золота медаль, і я не уявляю ці емоції. І от, власне, краще відчути їх нам всім разом із Єлізаветою, і з нашою журналісткою Мариною Іскрою, яка вже підготувала для нас спецматеріал. З
розривом майже в 40 секунд, залишивши позаду китаянку, Ліза Напрієнко здобуває перше золото для України. 5 кілометрів вільним стилем Єлізавета пройшла за рекордні 14 хвилин і 40 секунд. До цього золота атлетка йшла понад 12 років. Це її треті дефлімпійські ігри, дебютувала спортсменка у 15-му році. Тоді вона посіла 6-те місце. А в 19-му привезла 2 бронзи. Дуже дякую вам. Сьогодні траса була дійсно дуже важкою для мене, тому що було слизько. Десь на якихось проміжках був свіжий сніг, тому лижня тормозила, десь скользила. І бігти я могла тільки на свої сили і віддавати повністю свою силу від рук. І вже другу чергу ноги підключалися. Мої емоції перед стартом були трошки... Було хвилювання, тому що я хвилювалась, чи вийде мене, чи ні. Але все ж таки я змогла витримати цю трасу і до кінця пройти її. Я дуже радію, що я змогла. Група підтримки на чолі з президентом Спортивної федерації глухих України Леонідом Федоровичем Касіцьким не стримують емоцій. Сьогодні дійсно дуже велике свято для всієї України. Ми взяли перше золото дефлімпійських ігор на першому старті. Я хочу сказати, що це перше золото, це присвячуємо ми його тільки Збройним силам України, тому що завдяки вашому захисту ми можемо тут бути, приймати участь у таких змаганнях. Емоції дуже сильні переповнюють мене. Я бачила, як дівчинка тяжко йшла, вона віддала повністю всі свої сили і хотіла підняти наш стяг на п'єдесталі. Я дуже радію цьому. Звичайно, я хвилювався. Я знаю, що наші спортсмени готувалися, їм було психологічно важко, те, що під час війни у нас тут змагання, наші міста бомблять, тому це все накопичується у кожного внутрі. І вони все ж таки змогли, витримали все це. І я впевнений був, що вона зможе вибороти золото. І дуже на неї сподівався. Дуже сильна конкуренція китайців. Вони не давали нам спокійно сподіватися на перемогу. Але вона показала дуже прекрасний результат. Браво! На старті серед жінок були ще 2 українки. Анастасія Лаврик, яка пройшла дистанцію за 16,5 хвилин, посівши 4-те місце. Та дебютантка 20-х зимових дефлімпійських ігор Анастасія Смідюк. Спортсменка пройшла дистанцію трохи більше, як за 17 хвилин. Було дуже важко, але я боролася до фіналу, щоб я отримала необхідний досвід. І я сподіваюся, що буде далі тільки краще. Головний тренер дефлімпійської збірної по лижним перегонам Ганна Глухих до змагань інтерв'ю не давала. Настільки сильно хвилювалася за своїх спортсменів. Але після перемоги Лізи ділиться емоціями. Я дуже вірю в Лізу. Я завжди їй про це казала, що в неї є всі шанси, всі можливості і сила для того, щоб перемогти. Також Ганна розповідає, що зараз особливу увагу приділяє психологічному стану атлетів. Ну, я дуже приділяю увагу психологічній підготовці. Я вважаю, що це один із найголовніших факторів підготовки спортсмена. Але перед стартом я намагаюся розрядити обстановку, щоб вони не були такі... І так емоції переважають, да? А над емоції вони завжди заважають. Тому я намагаюся посміятися з ними, розслабити їх, ну якось так. Вітали Україну і висловлювали слова підтримки в такий нелегкий для нас час і інші країни. Вони були дуже здивовані, що Україна завжди на доброму рівні виступає, що гарне представництво, велика кількість спортсменів, гарні результати, навіть не дивлячись на війну, вони нами пишаються, вони кажуть, що здивуються, тому що держава може надавати нам фінансову допомогу, може відряджати нас на такого рівня змагання. 5 березня у жіночої збірної по лижним перегонам вільний спринт. Тож продовжуємо вболівати за Україну на 20-х дефлімпійських іграх разом до перемоги. Ну, ось знову вітання Лізі Напрієнко, вітання її тренерам Ганні Глухих та Пишняк і всіх
запрошуємо до нашого ефіру, тому що психологи рекомендують, як і казала Ганна, глухих, що майте собі гарні новини перед тим, як ви піднімаєтесь, стаєте, починаєте свій день. Тому долучайтеся до каналу «Еквалімпік» разом з медіа-центром «Інкасю» і будемо разом з вами вболівати і насолоджуватись тим, що відбувається на Дефлімпійських іграх. Ти знаєш, Олена, дуже слушна думка, тому пропоную перейти не просто до позитивних новин, а найкращих новин, тому що за перший змагальний день вчора збірна України вже виборола половину від всієї загальної кількості медалей минулих зимових дефлімпійських ігор, і ми вже на першому місці в загальному командному медальному рейтингу. Ось бачимо, ми з 4 медалями, власне, від наших хлопців та Єлізавети маємо 2 золота, срібло та бронзу. Це на одну медаль більше, ніж в поляків. Тобто і за повною кількістю нагород, і також за кількістю золотих ми попереду планети всієї за підсумками першого дня. Ну так, поляки і Франція за нами, а ми все ж таки найкраще і бажаємо всім нашим спортсменам, всій нашій команді бути і на такому рівні і впродовж всіх дефлімпійських ігор. Справді, у нас дуже багато ще медальних сподівань, і сноуборд сьогодні, паралельний гігант слалом, чоловіків, жінок, фінал відбудеться, тому вже дуже цікаво подивитися і поглянути, як же там на горі від нашої Тетяни Мацкової дізнатися всі новини. Таня, вітаємо тебе і хочемо вже дізнатися, що ти там побачила, почула, розповідай. Привіт-привіт. Вітаю Україну, вітаю студію. Так, сьогодні погода чудова, змагання продовжується, продовжують свої турніри шахи. Сьогодні вже командний рапідний етап. У керлінгу сьогодні перемога автоматична, а ми на центральній події сьогоднішнього дня на сноубордингу. І Олександра Гак, головна тренерка команди зі сноуборду, разом зі мною. Привіт, Саша. Добрий день. А в нас сьогодні слалом гігант, так, довша, більша траса, більша швидкість. Розкажи, що вже сьогодні відбулося, який етап? Сьогодні вже відбулося 2 кваліфікаційні спроби. Це сумарний час, які вистроїлись по рейтингу всі спортсмени. Зараз ми чекаємо на фінали. У хлопців це топ-16. Наші обидва хлопці, Ілюханов Олександр і Бровдій Павло, потрапили у ці топ-16. Олександр 8-й наразі, а Павло 10-й. Нижче вони вже по рейтингу не спустяться, але можуть вище переміститися, якщо у фіналах. Тобто фінали теж будуть по 2 спроби на виліт. Хто перший перетне фініш і сумарно 2 спроби. Люха Заєць Мар'яна також потрапила у фінали, у дівчат це топ-8, вона наразі є 6-ю. Нижче вона теж вже не буде, а вище ще може піднятися, якщо фінал пройде. Зараз невеличка перерва між кваліфікацією, так і фіналом? Так, наразі чекають на старті результати і цю сітку фінальну. Угу. Наскільки умови сьогодні сприятливі і зручні для змагань? Чудова погода, засмагати можна, це супер. І настрій, розкрий нам трошки секрет, в якому настрої сьогодні наші спортсмени, як вони переживають, дуже переживають, так. Мають витримати все, ми сильні, Україна сильна. Ми для того, щоб всі разом ми підтримали сьогодні наших спортсменів, в них залишається ще небагато змагального часу і спроб і можливостей проявити себе і піднятися якомога вище за турнірною таблицею. Тому вболіваємо, переживаємо і вже чекаємо на ваші результати. Дякуємо, Тетяно. Дякуємо всім, хто нам зараз розповів про те, що відбувається у сноуборді. А продовжує свою переможну ходу команда з керлінгу. У груповому турнірі в дабл-міксті чинні чемпіони світу саме у цій програмі Михайло Плесканка та Катерина Якимець здолали сьогодні збірну команду Польщі з рахунком 9-3.
а після здобули впевнену перемогу над командою Туреччини 14-1. Так, дійсно, результати говорять самі за себе. Вчора і сьогодні продовжуються ці баталії. І, власне, тут, знову ж таки, є нагода, і дуже слушна нагода, підключити турецький Ерзурум і всі найголовніші, найсвіжіші новини із керлінгу, із інших дисциплін. Будемо розпитувати прямісінько зараз у Марії Харченко. Маша, ми тебе вітаємо. Привіт-привіт. І гульнеш турецькою, або доброго дня, студія. Зараз ми знаходимося біля змагального майданчику з кьорлінгу, і тут сьогодні відбулася унікальна подія. Наша пара Мікс вийшла з групи до півфіналу без жодного вибитого каменя суперника. Команда з Кенії не з'явилася на змагання і отримала автоматичну поразку. Тому для перемоги українським дефлімпійцям достатньо було зробити всього лише один переможний крок на льодовий майданчик. Це унікальна та вражаюча подія. А вже завтра, 5 березня, Михайло Плесканка та Катерина Якимець зустрінуться у півфінальному поєдинку із своїми суперниками. Тренер у розмові зі мною сказав, що українські дефлімпійці засмучені, що не змогли зіграти сьогодні з Кенією, тому що це було б цікаво. Та ще одне, так би мовити, тренування перед виходом у півфінал ніколи не буде зайвим. Тому що далі на українських спортсменів із порушеннями слуху чекає вже напружена та запекла боротьба за звання найкращого. На зараз у нашої пари Мікс 7 перемог і лише одна поразка. Це просто неймовірний результат. Спортсмени налаштовані на боротьбу, тож спостерігаємо та вболіваємо. Дякуємо, дякуємо, Марії. Дійсно, ось бачимо, бувають і такі випадки, як з кенійцями сталося, але головне, що все на користь збірної команди України. От в шахах, да, в нас великі-великі надії, сподівання. Відверто кажемо, вчорашній день відбувся не так, як би нам хотілося саме в цьому виді спорту. Так, були медалі в нас лижні, але от Тетяна Бакланова та Наталя Мироненко, яка нещодавно відзначала свій ювілей, день народження, вони старалися тягнути збірну, непогані результати, але, на жаль, поки що не медальні здобутки, та ми впевнені, що дуже скоро їм вдасться, зрештою, їх здобути. Ну, і ну тому... так, їм вдалося здобути золоту нагороду, на хвилиночку, на попередніх дефлімпійських іграх в командних змаганнях. Там була і Тетяна Бакланова, і Наталя Мироненко, Світлана Гончар, Альона Осипова, Аліна Лянцгунова і Інга Руденко. Тому я думаю, що дівчата зможуть зібратися, зможуть все зробити. Тому що бачили вже, як ми почали ці змагання. Я думаю, що це їм допоможе. І знаєш, Олено, серед цих уславлених дефлімпійських прізвищ я хочу до команди додати ще ім'я і прізвище однієї дівчини. Це Тетяна Мацкова. Ні, вона не атлетка-дефлімпійка, вона наша журналістка. І зараз ексклюзивно в її сюжеті ми дізнаємось про всі новини. Українська національна дефлімпійська збірна шахів розпочала свій виступ на іграх з бліцу. 11 швидких ігор по 3 хвилини плюс додаткові 2 секунди за кожен зроблений хід. Ранок розпочався емоційно. Перші ігри дали зрозуміти – конкуренти значно зросли, а нам змагального досвіду бракує. Через війну шукати спаринг-партнерів та збиратися стало важче, а онлайн-робота не замінює живі зустрічі. Вже розпочали наші збірники з шах. 12 спортсменів змогли приїхати на ці дефлімпійські ігри. 6 чоловіків та 6 жінок. Двійка спортсменів у нас вперше на цій дефлімпіаді – це Денис Колб та Вадим Білий. Вони ще не були на іграх, це їх перша участь, тож особливо побажаємо їм успіхів. На жаль, найвищою сходинкою стала 6-та позиція. Серед дівчат найкращими в українській команді були Тетяна Бакланова та Наталя Мироненко. Це дуже швидка гра і треба дуже швидко думати. Дуже швидко. Ну, так, так час закінчується. Тому все проходило дуже в такій динаміці. Ми намагалися, боролися. Я здивувалася. Так, ми старалися перемагати. Але
трошки не вистачило часом. Молодь росте. Чоловічій половині команди потрапити у призи також не вдалося. Ми планували, думали про золото, це по-перше, срібло, бронзу по одному. Приїхали сюди, і тут так багато молоді з порушеннями слуху, спортсменів, які дуже сильні. Ми всі, вони так трошки, вони слабочуючі, а ми глухі. І я зрозумів, що майстерний рівень в них краще. Нам треба допрацювати майстерність. Це, на жаль, день сьогодні без медалей. Звісно, перший день засмутив команду, але здаватися зарано. Вже 4 березня шахісти виступають у ропідному командному турнірі, який продовжуватиметься 2 дні. Вболіваємо за команду разом до перемоги. Свої змагання почали гірськолижники. Змагалися і жінки, і чоловіки у дисципліні супергігант слалом. У фіналі були українські дебютанти ігор. 16-річна Христина Морозюк та Михайло Абрамчук. Їхній виступ бачила наша Марія Харченко. Ну, власне, так. Пропоную подивитися сюжет. Дебютанти, які вже отримали і дуже цінний досвід, і скоро, я впевнений, додадуть до цього досвіду ще й перші дефлімпійські медалі. Ми з вами знаходимося біля змагальної траси з гірськолижного спорту, на якій зустрінуться найсильніші спортсмени з порушеннями слуху, щоб поборотися за перші місця. Дисципліна супергігант слалом, чоловіки та жінки на 20-х зимових дефлімпійських іграх в Туреччині. Вітаю! Сьогодні на дефлімпійських іграх в Туреччині відкрився змагальний сезон для горнолижників. Сьогодні була дисципліна супергіганта. Це швидкісна дисципліна. У дефлімпійців це єдина швидкісна дисципліна. Для цієї дисципліни треба созріти. Тобто ти спочатку їздиш в технічні дисципліни, ставиш опору на слалом гігант. В слалом гіганті, коли ти вже набираєш певну впевненість, коли ти вже їдеш навіть важкі, тяжкі траси з сильним перепадом, де звичайна людина навіть стояти боїться, і ти там їдеш на швидкості, випускаєш лижі, тоді у тебе зазріває вже така думка, що треба спробувати щось більше, щось швидше треба, хочеться поїхати. Тоді беруться вже лижі подовші і готуєшся на такі дисципліни, як супергігант. Використовуються лижі 2.10, 2.12. Пропорції ворота, відстань між воротами більш. Ну, звісно, висота впливає, тому що тут розріджене повітря, але гірськолижники до цього звикли. Наймолодші спортсмени національної збірної команди дебютували на Дефлімпіаді 2023 та виклались на максимум. Сильне суперництво та напружена боротьба, швидкість, сконцентрованість та результати, які відділяють між собою секунди. Майбутнє, я впевнений, що у них світле майбутнє і в спорті, і в особистому житті, тому що це дуже позитивні люди. Вони дуже люблять лижі. Як кажу, у нас команда не однакова, у нас різні люди, вони цікаві всі по-своєму. І їх об'єднує гірськолижний спорт, тому що вони люблять цей спорт. Юна дефлімпійська спортсменка стартувала першою та відкривала змагання. Христина Морозюк фінішувала 6-ю із часом 1 хвилина 5 секунд. Дівчина поборола хвилювання та впевнено дебютувала на дефлімпійських іграх у Ерзурумі. Це шалені емоції. Я перший раз приймаю участь у дефлімпійських іграх. Дякую всім. 16-річний Михайло Абрамчук мужньо витримав всі виклики та прийшов до фінішу 14-м.
Дефлімпійський спортсмен національної збірної був вражаюче швидким та показав час менше однієї хвилини, а саме 57,65 секунд. Це гідний результат для дебютанта. Я задоволений першим виступом. Дякую нашим воїнам. На рахунок змагань, так, у Христини це взагалі сьогоднішній супергігант, це її перші змагання супергіганту, взагалі перші. Що стосується Михайла, Михайло у нас хоч і з нами працює не так давно, але він з дитинства стоїть на лижах. Це як скульптура, її треба ліпити, її треба виставляти. І все буде тоді у нього теж добре. Супергігант слалом – цікава та вражаюча швидкісна дисципліна. Але попереду нас чекають не менш цікаві та емоційні змагальні дні. Хотів би подякувати НКСУ. Я завжди кажу, що якщо у нас буде перемога, це буде спільна перемога. Еквалімпік – це взагалі теж у мене історія була така, що завдяки вам знайшов мене один спортсмен, завдяки вам. Так що вам теж велике дякуємо. Будемо продовжувати працювати в команді. Ми взагалі країна переможців, тому що незважаючи і на ковід, і незважаючи на агресію, яка розв'язала Російська Федерація проти України, ми продовжуємо працювати. Дякуючи нашим Збройним силам України, звісно, велика шана їм і велике дякуємо, що ми можемо продовжувати працювати і займатися тим, в чому ми найкращі. Дякую, Марина Харченко. Марія Харченко за такий цікавий сюжет. І ми сьогодні вже завершуємо нашу студію. Справді, в нас, як завжди, для вас дуже багато ексклюзивної і цікавої інформації про наші перемоги, про всіх наших деф-атлетів. Звісно, команда каналу «Еквалімпік» спільно з медіа-центром НКСЮ все це підготувала для вас. Новини о 20.00. Не забуваємо про наш великий дефлімпійський марафон. І, як завжди, ми працюємо, друзі, і залюбки. Чекаємо на наступну зустріч. Олена Копян, Ігор Мартиненко. І до зустрічі. Так, друзі, бережіть себе і слава Україні. Героям слава.